Під'їзну дорогу на вулиці Курчатова не ремонтували понад 20 років. Ями та вибоїни на території колишнього заводу «Термопласт Автомат» створювали проблеми підприємцям. І вони не раз зверталися до міської влади з проханням покласти новий асфальт. І відверто соромно і міській владі, і власникам тих підприємств, які тут на території, коли приїжджають якісь іноземні делегації, якісь інвестори, і через ями просто не можуть навіть сюди заїхати і залишають десь на вулиці Курчатова дорогу. Маємо розуміти, що тут працюють тисячі людей, маємо розуміти, що величезні податки сплачуються в місто, і це такий собі ще один приклад того, як наразі співпрацює влада з бізнесом. Торік розробили проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт під'їзної дороги від Курчатова до Курчатова 14/3. Понад місяць тому фірма-підрядник з Городоцького району, котра виграла тендерні торги, розпочала роботу. З міського бюджету на ремонт дороги передбачили 1 800 000 гривень. Тут 2000 квадратних метрів влаштовано двошарового асфальтобетонного покриття, нормального, який буде розташований на важкі машини для промзони. І, в принципі, дорога робилася за співфінансування. 10% зібрали представники бізнесу, 90% було проплачено з міського бюджету. Наразі підрядник вкладає верхній шар асфальтобетону. Також мають облаштувати 200 метрів тротуарів. Завершити роботи планують до кінця тижня. Загалом цього року в Хмельницькому за кошти з міського бюджету капітально відремонтують 50 об'єктів. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.